No. No i także u cioci tej Bodnar, nie? Ani, no, to my byśmy cały czas i tam wiesz, ona ja znaju, no bo cały się kazała. Całą młodość, no i tam wiesz, ta Kasia, Ania, no bo ona się tam mieszkała. Tak. No i my, tam mieliśmy swoich, wiesz, te znajomych, rodzinę. Tak. No i tam cały czas, ważne, wiesz. Ja znaju, bo mi się kazała, że my dużo cioci Ani jesteśmy. No, bardzo. No, bardzo, no, bardzo. I później mama przyjeżdżała później tak, do nas, tak, nie? Tak, tak. No, także wiesz, tam całe dzieciństwo młodo się spędziło. Tak. No. A ja, jak ja do cioci przyjechała, była, no ja ciocię uznaję, maleńka ja była, pisla no. Frontu. To ja ciocię rozkazywała za tata, jak tata zabili, jak my biedowali, jak ja lišili się my sami після фронту, а малі всі були. Ну, я здивувалася, тьотя не заплакала. No. А вірш чому? А вірш вона була яка? Вона вже була досить старенька. Ну, я собі думаю... Вона ж тоді була таком старшому? Її... Так, вона вже може мала, вона може вже пару літ прожила і вмерла. Так, так. Вона до кінця запалення płuc, бо в ogródku працювала. До кінця працювала в ogrodzie. Я знаю. І вона ще przyziębiła. А так, вона справні umysłowo, так już fizycznie też до кінця працювала. No, і ти знаєш, а я так подумала собі, я думаю, бо, а я так говорю і так плачу. No. Так говорю і все, як ми бідували після фронту, як нам все побило. А вона і... то все пройшла, вєш? Ну, а вона так сиділа і так дивилася, але вона не заплакала. А я думаю, чому чи то так? Я думаю, навіть слізинка не скрутилася в очі, знаєш? Я думаю. Чи ти так вихована, що то людина має пройти такі, знаєш, всякі тортури? Вихована, да вихована так. Так, чи думає, ти так вихована Богом, що людина має мати добре і має мати зле? Не волі плакати, та не волі плакати. Ні, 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 що ти хочеш не оказує, так, що не плаче і вірш, не волі плакати. Ні, ні. Законіця була і не волі плакати. Я так думаю собі, знаєш. Ну вони мене відпровадили, як дуже гарно. Вона дала молоденьку законіцю, щоб нас провела на автобус і на поїзд. І дали нам всі ті такі тормозки, знаєш, поробили нам вечері такі, ну, пакуночки такі поробили, і там кубаски, і всякі канапки, і все. Кожному наложили, а я так зуміла, що кімнатка окрема була, нас прийняли, зробили нам такий смачний обід. Ну, я так дуже була задоволена. Ну, іди, так чекай радіо. А то Харків. Тут обок. Але вони поїхали до Польщі. Так, так, так. А і там же напевно нікого не Ні, Харків, ні. Я вже коло тебе сидіти. Добре. Ну, а хати нема тої. Добре чується. Нема тої хати? Ну, добре, добре чи чує, вєш? Чи то не... Ага, на тим місцю. Добре чує. Ale nie masz to fotografować. Tadzik, nie? Tadzik. Так от, один є такий, який він, що він мав ферму, тримав корови. Кажуть, от там ми були. А він достав завал з Марта. Боже, як він, як ми там прийнялися з Людвішею, як ми там строїли танці, як ми співали, такі ще Людвіша нам допомагала, я трошки вміла щось одну, ще якусь польську. А ти візьмовий бік-бік. Ну, щось таке я знала. І потім та така повненька, що співала, я колись і пам'ятала, то ой, дуже вона гарна. Ну, не важливо.